Я вважаю, що цей проєкт чи пазли до вічності є надзвичайно важливим проєктом для України. Чому? Тому що я думаю, що це найкращий спосіб нам інтегрувати той західний світ в Європу особливо, це якраз через мистецтво, музику. А тут є таке щось унікальне. Знаєте, що такі молоді скрипалі, дуже молоді, одначе вони вже віртуози, чи грають соло, чи грають дует. Знаєте, а ще грають на екрані, де показують ті скульптури Пінзеля. Знаєте, так що ми можемо інтегрувати ту Європу не без того, щоб мати там членство в Європейському Союзі. І це найлегше. І ми там маємо щось дати, ми маємо щось показати, щось унікальне. А особливо це дійсно культурна сенсація. Так що я вітаю цей проєкт на всіх відповідальних учасників в тому. І скажу, бажаю великого успіху, бо це надзвичайно корисна річ для нашої батьківщини. Найкраще якраз, що люди, що самі є зацікавлені з ким от в культурі, хай вони роблять цікаві речі, отак, як бачите, фантастичний проєкт прямо. Так що я думаю, що тут є такий, роби якесь добре діло. Роби добре діло для інших, роби добре діло для своєї батьківщини, але роби в тому, де ти можеш зробити щось, направду, гарно, класно, професійно. Що справді, щоб це навіть був приклад для того зовнішнього світу. Значить, що ми так, ми може є в бідному стані, але значить, дуже багато, що ми можемо тому світу видати. Для мене естетика – це те саме, як я би сказав, правда. Значить, себто ніколи не говорити неправди. А естетика, я ставлю це на рівні з цим, як чинність сама. Як то є щось, красиво, там є щось, справді гарненьке, на це побачити. Це може бути, як, направді, гарна якась картина. Поєднання музики і свого роду, картини, знаєте, то саме. То є, одним словом, вже є той другий важливий розмір. Так якраз в цьому проєкті, є, я б сказав, є всі елементи. Якість тої музики, гарний акомпанімент, і потім картини Пінзеля, знаєте. І то поєднувати ці речі. І виглядають якось, що то є ніби певна гармонія, хоча навіть такі дуже інші. Пінзель, знаєте, його річби дуже особливі. Знаєте, і то вона виглядає, що то є більш цікаві. Тому що вони унікальні в тому сенсі, зовсім інакше, як майже які-небудь інші різьби. А тут, якось виходить це гарно. Тобто, навіть естетичний точки зору, воно мені буде мені, виглядає це гарно. Так що це одна з причин, чому я так зразу захопився цим проєктом. Вважаю, це є напряму неймовірно оригінальний, такий творчий і надзвичайно корисний проєкт, який ми можемо справді показати тому світові, не тільки в Європі, ми кажемо, світу, дивіться, що ми можемо і як ми це робимо. І я можу тоді, з щирою вірою і з ентузіазмом говорити про яке в нас буде майбутнє і так далі. І так що це є для мене та духовна спожива, чи навіть інтелектуальна, чи чуттєва спожива, що для мене є надзвичайно важливо. Це показує якраз, а які чинності в цьому народі, в чому він є унікальний.